Із євроблях на українські номери. Охочих легально розмитнити завезені з Європи авто стає дедалі більше. З часу запровадження нового порядку легалізації бюджет отримав вже понад 4 мільярди гривень. Тож, чи можна вважати проблему євроблях вирішеною, дізнавався Гліб Гаврилов. Пільговий термін, коли євробляху можна розмитнити із 50% знижкою на акциз, добігає кінця за 2 тижні. Вже з 22 лютого усі, хто розмитнюватиметься, сплачуватимуть повну акцизну ставку. А від травня поліцейські почнуть полювати на власників євро-номерів. Тим, хто протермінував режим тимчасового ввезення, передбачені немалі грошові стягнення – аж до 170 тисяч гривень за авто. Йде геометрична прогресія. Тобто, сейчас Владислав Крихлий, начальник главного сервисного центра Украины, обнародовал информацию, что им принято решение о переходе работы сервисных центров в 6 западных областей Украины на работу без выходных вообще. Почему? Огромная загрузка. Яцик володіє машиною з іноземною реєстрацією вже 1,5 року. Митні платежі в декілька разів перевищують вартість його автомобіля. Тож чоловік стоїть перед вибором – або шукати гроші на розмитнення, або продавати автівку. Без неї Яцик не бачить свого повноцінного життя. У чоловіка немає правої ноги. Машина для нього – необхідність. Цей закон не дає мені можливості розтаможити автомобіль так, щоб це було мені доступно. Ця сума несоизмерима з звичайною стоїмістю. Така машина на європейській реєстрації обійшлася власникові у $800. Аби поставити її на українські номери, тепер потрібно сплатити майже 3 вартості цього автомобіля через коефіцієнт віку. Окрім митних платежів, які зараз по кишені не кожному, з'являються й інші видатки. Переважно це послуги спритників, які допомагають розмитнити машину під ключ за грошову винагороду. Утім, експерти стверджують, що деякі етапи розмитнення можна пройти самостійно. Я би порадив людям не вестись і не віддавати ось ці 550 євро різного роду, скажімо, крутящимся возле таможенника або посередникам. Тому що, по большому счету, можна самому перевірити, можливо, ваш автомобіль вже з реєстру литовського вже зняв. А поки фіскальна служба оприлюднила нові дані. З моменту дії пільгових ставок вже понад 65 тисяч євроблях отримали українські номери. Щодня українську прописку отримують щонайменше 3 тисячі автівок на євро-номерах. А ті, хто на цей крок ще не наважився, мають час до травня. Гліб Гаврилов, Сергій М'ясоєдов. Новини телеканал «Інтер».